Штефан Кайль – німецький консул. 10 років тому він знайшов щоденники свого батька та дізнався, що той був солдатом Вермахту та знаходився у Дніпрі. Його замітки стали частиною виставки. Мій батько був частиною Вермахту і несе відповідальність за події на території України того часу. Я не можу змінити минуле, але як німець і офіційний представник Німеччини теж несу цю відповідальність, і тому мій обов'язок – зробити внесок до миру на сході України і до розвитку німецько-українських відносин. Матеріальні сліди перебування німців на території України 19-го – початку 20-го століття – мир і війна. Таку виставку відкрили в історичному музеї до річниці звільнення Дніпра від нацистських загарбників. В експозиції представлені побутові речі, які використовували німецькі поселенці і які зберіглися до наших часів. Порцеляна, пивні кухолі та навіть дитяча колиска. Фотоапарати, годинники, газові лампи, які одночасно є не лише предметами побуту, предметами вжитку, а й предметами такого декоративно-прикладного мистецтва. От також цілий комплекс предметів у нас пов'язаний з німецькою колонією Ямбург, що була неподалік Катеринослава, ще з кінця 18 століття. Історики кажуть, в більшості людей, коли мова йде про історію українсько-німецьких відносин, перша асоціація – це Друга світова війна. Натомість експонати виставки показують, німці і українці нормально співіснували разом на Дніпропетровщині не лише в 19-му чи початку 20-го століття, але й за часів Другої світової. Не всі завойовники були жорстокими і безжальними. Ці історії виходять за рамки традиційного сприйняття історії тих часів, відзначають музейники. Проте є багато занотованих історій свідків. Одна з наших респонденток, вони живуть в абсолютних злиднях тут у нас в Таромському. І коли приходить німецька армія, люди, які прийшли до них, вони нормально себе поводили. Вони не знущалися над ними, ніяк не принижували. Там був 18-річний хлопець, і вони з ним нормально спілкувалися, вона з школи знала німецьку мову. Тобто у них не було ніякої ворожнечі. Він прийшов сюди, тому що він вимушений був. І таких історій не одна. Паралельно з відкриттям виставки в музеї пройшов круглий стіл. На ньому презентували наукові видання, присвячені Другій світовій війні. Виставка триватиме місяць, вхід безкоштовний. Олександра Філь, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».